Мої вітання, це телепередача «Економічний інтерес». Угода про асоціацію урочисто підписана, але ніхто не може сказати з такою ж упевненістю, що вона буде виконуватися Україною. Це, на жаль, можна лише припускати. Вже в перший рік дії економічної частини угоди Україна має виконати низку завдань. Від факту їх виконання і від якості цього виконання залежатиме, чи вийдуть українські товари на ринок ЄС, чи полегшаться умови ведення бізнесу, чи зменшиться кількість непотрібних бюрократичних процедур та документів. Врешті-решт, чи відчують люди в своєму повсякденному житті застосування європейських стандартів? У співпраці з експертами було визначено 7 ключових завдань, перше з яких – безпечність харчових продуктів. В Україні про безпечність харчових продуктів дбають 3 структури. Це Державна санітарно-епідеміологічна служба, яка контролює всі готові харчові продукти згідно із законом про якість та безпечність харчової продукції, Державна ветеринарна служба, що наглядає за продуктами тваринного походження, і Держспоживстандарт, котрий контролює виробництво продукції на відповідність стандартам. Раніше ця система працювала ефективно, бо за якість продуктів відповідала держава. Нині ж, коли відповідальність, як і в європейських країнах, покладається на виробника, така контролююча надбудова надто громістка, перешкоджає розвитку бізнесу і обмежує потенціал харчової промисловості. Крім того, у семи господинь, як кажуть, хата не метена. На даний час стосовно харчової продукції діє тільки один технічний регламент, і то стосовно маркування. Все впирається в фінансування. Держава, на жаль, не має коштів для того, щоб розробити технічний регламент стосовно там молочних продуктів, м'ясних продуктів, інших продуктів. Все впирається в це. Ну, я надію, що в зв'язку з вступом України і в СОТ, і Євросоюз, держави і появляться і кошти, можливо, це будуть меценати, можливо, це спілки підприємств даної галузі, будуть щось робити, щось якось. Тому що, ну, це шлях, реальний єдиний шлях. Тому що наша дорога в Європу. ЄС застосовує дуже жорсткі вимоги щодо безпечності продуктів, щоб звести до мінімуму можливі випадки харчових отруєнь. Угода про асоціацію з країнами ЄС дає можливість українським виробникам вийти на європейський ринок. Проте для цього Україна зобов'язана адаптувати виробництво до європейських стандартів та прийняти кілька законів, які запровадять таку ж систему контролю безпечності продуктів. Виконання цих умов допоможе українським товарам не лише вийти на нові ринки, а й зробить їх безпечнішими для національних. Споживача. В Європі йшли роками до цих стандартів життя, які вони мають. Ми тільки 20 років, 23 роки, і то у нас така складна історія, що не всі виробники, скоріше всього, через матеріальні причини, мають змогу і модернізувати виробництво, і запустити нові лінії, нові технології, і навчити людей. Тому на даний час особливо гостро стає питання впровадження системи управління безпечністю харчових продуктів. В країнах Євросоюзу, взагалі всього світу, якщо харчове виробництво не впровадило цієї системи з УБХП, немає змоги реалізувати продукції. В Україні законодавчо вже передбачено обов'язкове впровадження цієї системи. От, і поступово наші підприємства до цього підходять. У всьому світі поширена так звана система ХАСП. Система передбачає визначення небезпечних чинників. 3 – фізичні, хімічні і біологічні. Ця система дуже популярна в Європейському Союзі, оскільки завдяки їй найменше продукції відкликають з ринку, а це – колосальна економія коштів. Крім того, вона дозволяє підприємствам зберігати репутацію і, що надзвичайно важливо, прибуток. Однак вітчизняна реальність поки що далека від закордонної. Найперше тому, що купівельна спроможність українців все нижча і нижча. Якісну сировину все частіше доводиться замінювати дешевшою, а кінцеву продукцію робити привабливішою за допомогою стабілізаторів, барвників, ароматизаторів. Яке суспільство, такі стандарти. У погоні за наживою вони йдуть використання і харчових добавок, іде і фальсифікація назви. Це один і теж є із аспектів того, що продукція у нас, виходить, є трошки такої небажаної для нас якості. Тому я рекомендую всім споживачам, коли купляєш продукт, дуже уважно читати етикетку. В Україні на даний час діє технічний регламент щодо правил маркування харчової продукції, яким передбачено і способи подання інформації, і місце її розташування, і що має бути зазначено в маркуванні. Тобто маркування має бути значено на видній лицевій стороні продукта. Це дуже важливо, оскільки дрібним шрифтом у малопомітних місцях упаковки виробники нерідко зазначають, що продукт містить небажані для споживача компоненти.
Експерти зазначають, що порівняно з попередніми роками якість продуктів вітчизняного виробництва значно погіршилася. І хоча у Рівненському випробувальному центрі на 7 сотень відібраних зразків виявлено лише 14 випадків невідповідності стандартам, це швидше виняток, ніж правило, оскільки йдеться про надану виробниками продукцію. У Всеукраїнській асоціації захисту прав споживачів вважають, що найчастіше в Україні недостовірні дані містяться на пакуванні молочних продуктів. Крім того, нерідко українцям реалізують узагалі фальсифікат, який ніхто і ніяк не контролює, оскільки його виготовляють неофіційно. Це традиційно алкоголь. У даному випадку саме тому, що якісний продукт мало кому по кишені. Приміром, у Херсонській області підроблений коньяк виготовляли у промислових масштабах. Тепер підпільникам загрожує позбавлення волі від 5 до 10 років, адже виробляли вони фальсифікат із недоброякісної сировини. У спирт додавали харчові есенції, ароматизатори та барвники. Дешевий фальсифікат підробляли під відомі торгівельні марки з використанням відповідної фірмової фурнітури. Реалізовували контрафакт як у скляній, так і у пластиковій тарі через мережу реалізаторів. Співробітникам оперативного управління та слідчого управління фінансових розслідувань Головного управління міндоходів Херсонської області встановлено групу осіб, яка на території Херсонської області впродовж 2013-2014 року здійснила незаконне розповсюдження спирту та виготовлення фальсифікованих алкогольних напоїв із недоброякісної сировини для подальшого збуту населення. Міндоходовцями за результатами обшуку виявлено та припинено діяльність підпільного цеху по незаконному виробництву фальсифікованих напоїв, коньяк саме. Обладнання було пристосовано для масового виробництва фальсифікату. За результатами обшуку вилучено майже 6 тонн готової коньячної продукції, орієнтовною вартістю майже 750 тисяч гривень. Понад 3 тонни рідини з характерним запахом спирту майже на 300 тисяч гривень. Обладнання та фурнітуру для виготовлення алкогольних напоїв орієнтовною вартістю 200 тисяч гривень. Встановлено, що значна кількість фальсифікату у курортний сезон реалізовувалася на узбережжі Херсонської області. Наразі, по даному кримінальному провадженню, ведеться досудове розслідування. Зрозуміло, фальсифікатори не орієнтуються на діюче законодавство у царині економіки. Завдання держави, кажуть у фіскальних структурах, взагалі викоренити таке виробництво. Підприємцям, сподіваються аналітики, стане вигідно працювати прозоро та офіційно і впроваджувати вітчизняний закон про безпечність і якість продукції. От тільки підзаконні акти не чітко окреслюють, скільки ж часу для цього мають українські виробники. Зі свого боку, держава підтримуватиме таку ініціативу і надаватиме їм певні преференції, щоб заохочувати до відповідних кроків. Прослідковуватися має весь ланцюг. Допустимо, народилася тварина, вона утримується в тому чи іншому господарстві, вона кормиться тим-то і такими-то кормами. Воно виросло, якщо його реалізовували, там воно відповідно фіксується, який власник і так далі. І зайшло воно наперед на забійний пункт, забилось. Далі м'ясо туша пішла на переробку, і автоматично там на переробці теж має бути так, як і в магазині. Уже ми бачимо, що там ковбасний вироб вироблений з такої-то тварини. Нині для впровадження відповідної системи від ферми до столу не вистачає ні кадрів, розповідають у ветслужбі, ні технічних можливостей. Крім того, ідентифікація худоби, яка відбувалася планово і без збоїв завдяки фінансуванню програм на підтримку тваринництва, забуксувала відразу, як тільки припинилися державні виплати. Це найперше стосується одноосібних хобійств, про які у Євросоюзі й чути не хочуть. Не кажучи про експортні потужності української харчової промисловості, ветеринари, однак, зазначають, що гарантувати безпеку продукції, навіть якщо вона надійде на внутрішній ринок, можна тільки тоді і тільки там, де цього хоче сам виробник. Якісна продукція, вона дорога, зокрема, мається на вас м'ясо копчені, ковбасні вироби, вони дорогі, і частина підприємців закривається, бо працює там раз в тиждень, два рази в тиждень. От є в нас офіційні лікарі, так звані, вони, їм статус надається Державної ветеринарної фітосанітарної служби України, які обслуговують ці підприємства. Раніше можна було попасти у будь-який час на об'єкт. Сьогодні лише за 10 днів ми повинні, навіть не то, що попередити за 10 днів, а лише мати в плані на рік. Якщо воно не заплановане, ми не маємо права його перевіряти. Так чи інакше, все зводиться до розуміння проблеми якості виробниками, а в Україні це питання болюче.
У Державному ж комітеті ветеринарної медицини підписано документ, який передбачає, що підприємства з дієвою системою контролю якості та безпечності можуть відправляти свою продукцію на експорт без дослідження кожної партії, а лише на основі державного моніторингу. І так уже працюють немало вітчизняних, в тому числі й рівненських підприємств. Рівний холод. Вони не тільки мають сертифікат на систему СУЯ, на систему ХАСП, вони мають і сертифікат органічного виробника. В них бере за кордон дуже багато продукції. Вони створили свою лабораторію бактеріологічну, це теж дуже великі кошти. Потім із, хочу назвати вам такі виробники ТОВ «Терлич», блинівські макарони колишні, блинові, теж вони проваджують систему і СУЯ, і ХАСП. Теж вони оновлюють виробництво, навчають людей, тобто люди йдуть вперед. Європейські стандарти – це не тільки престижно, а й дорого. І саме це – найперша причина того, що більшість українських підприємців зволікають із їх запровадженням. Однак, кажуть фахівці, не хотілося б, аби конкурентні у ціновому аспекті та більш якісні європейські продукти витіснили українське і на внутрішньому ринку. Тому виробник, який прагне зберегти підприємство, мусить подбати про його модернізацію вже зараз, залучаючи власні чи інвестиційні кошти. Ми повинні бути готові до того, що в нас війде велика кількість продукції з Європи, і продукція нашої вітчизняної виробники має бути не гірша, хоча б не гірша. Бажано, звичайно, щоб вона була краща. І подобається наша продукція, що вона дійсно смачна, вона є натуральна. Я хочу сказати ще такий акцент. На Заході продукція, яка містить харчові добавки, вона трошки дешевша. А така продукція натуральніша, вона виходить дорожча. На даний час наші споживачі, напевно, ще до цього не готові. На Заході дуже великий вплив на якість та безпечність продуктів харчування мають спілки споживачів. Там, по суті, вони контролюють виробників. Українська ж інспекція захисту прав споживачів здійснює швидше точковий контроль. Вітчизняний споживач, кажуть експерти, має можливість обрати більш якісні або доступні продукти. А найкраще – виробляти і споживати їжу домашнього виробництва. Тобто обробляти городи, відгодовувати свиней, словом, повернутися у минуле століття. Та одноосібне виробництво несумісне з європрагненнями українців та новими стандартами життя. Це був «Економічний інтерес» і я, журналіст Галина Шепель. Побачимось!